Із нагоди виходу національної збірної на Євро-2024 «Укрпошта» презентує поштову марку «Україна вперед». Цей випуск здійснено за підтримки Української асоціації футболу. У Черкасах тематичний захід організували на центральному стадіоні. Детальніше розкаже Анна Могильна. Попри те, що в Україні триває повномасштабна війна, українські спортсмени показують високі результати, каже директорка з розвитку мережі Черкаського регіону «Укрпошта» Анжела Гаврилова. А випуском цієї марки «Укрпошта» висловлює свою підтримку національній збірній України, яка 17 червня зіграє свій перший матч у Німеччині. Національна збірна України вибрала своє право в участі в фіналі Євро-2024 серед найсильніших команд Європи, тому ми пишаємося цим. І саме тому на новій поштовій марці зображено футбольний м'яч з логотипом Української асоціації з футболу. Цей м'яч символізує віру в перемогу України не тільки на футбольному полі, а й на полі битви. Автор і художник марки – Антон Хрупін. А ідею запропонувала команда «Укрпошти», яка працює над марками воєнного часу. Марки входять в історію України і кожен момент вони фіксують в історії України. Під час заходу дітям футбольної академії роздали марки, а футбольний клуб «ЛНЗ» отримав відзнаку. Ми разом із міським головою, представниками «Укрпошти», дітьми нашої академії, представниками МСК «Дніпро» гасили урочисто поштову марку, яка присвячена збірній України і виступам на Євро 2024 року. Футбольний клуб «ЛНЗ» отримав відзнаку за вагомі спортивні досягнення, зокрема за вихід до української прем'єр-ліги і класифікований підхід до підготовки спортсменів. Філателіст Юрій Москаленко почав колекціонувати марки дуже давно. Каже, його цікавить історія України, а сьогоднішня марка теж має свою цінність. Кожна марка, яка присвячена спорту, нашій футболу, збірні, я вважаю, є унікальною. А тим більше зараз ми живемо дуже непростий час. Ми все це чудово знаємо, розуміємо. І тому значення цієї марки, я вважаю, дуже велике, патріотичне. І воно надихає не тільки вболівальників, але і весь народ України на, я вважаю, чудові звершення. Ми за Євро будемо вболівати з більшою силою, адже вперше будуть представляти команду наші земляки, каже міський голова Анатолій Бондаренко. Вам дякуємо за те, що ви популяризуєте цей вид спорту. Шана, повага, і ви показуєте приклад тим хлопцям, які захищають нашу Україну. Дякуємо «Укрпошті», тому що з цих продажів велика кількість коштів піде на наше найголовніше дійство – на боротьбу проти російських окупантів. А наша молодь – це наша зміна. Їм бажаємо тільки перемог і рівнятися на наших земляків. Анна Могильна, Олександр Костирко, Служба новин телеканалу «Ільдана». Для піротехніків, які повернулися з виконання завдань на деокупованих територіях Херсонщини, організували тимбілдинг. Про це повідомляє прес-служба Головного управління ДСНС України у Черкаській області. Без бронежилетів і спорядження рятувальники провели день у мистецькому просторі «Крутий заміс» на території Холодного Яру. Зокрема, спробували ліпити вироби з глини, що має заспокійливий ефект, допомагає зняти емоційне напруження, вимагає уваги до деталей і терпіння, сприяє розвитку здатності концентруватись на завданні. Мали зустріч і з відомим каскарем Сашком Лірником, а разом із психологами зміцнювали колективну комунікацію. Взаємодія в неформальній обстановці допомагає рятувальникам краще довіряти один одному, що є ключовим фактором у критичних ситуаціях.